Указом президента від 2 березня було утворено координаційний штаб з гуманітарних та соціальних питань, ключовим завданням якого є координація заходів з вирішення проблемних питань у гуманітарній і соціальній сферах. Для виконання цього завдання за ініціативи Офісу президента в співпраці з Міністерством юстиції, Міністерством цифрової трансформації, Міністерством економіки, фінансів, закордонних справ, розвитку громад та територій, Мінагрополітики, Мінсоцполітики, Міністерства інфраструктури та Державної митної служби було створено державну систему гуманітарної допомоги Human Help Gov.ua. Дана система в режимі реального часу вирішує три головні задачі. Перше, веде облік 100% завезеної на територію України гуманітарної допомоги в розрізі кожного окремого декларанта та отримувача. Веде облік потреб отримання та відвантаження гуманітарної допомоги по складах 24 регіонів та міста Києва. І веде облік отримання гуманітарної допомоги по територіальних громадах з усіх джерел надходження. Це також головне. Напряму з митниці, залізничні поставки, зі складів обласних військово-воєнних адміністрацій. Система також дозволяє відслідковувати, яким саме шляхом гуманітарна допомога потрапила до отримувачів автомобільним чи за допомогою Укрзалізниці, а також обліковувати державні витрати на логістику гуманітарної допомоги по Україні з допомогою залізниці. Слід зазначити, що дана система створювалася з першого тижня війни, буквально з коліс, і дозволила запустити фактично складський облік гуманітарної допомоги на рівні всіх обласних та Київської міської військових адміністрацій. Сьогодні за 79 фізичних складів і відповідно 79 є складів. Пізніше про це розповість голова військової адміністрації Львівської області пан Козицький. Але ми працюємо не тільки для вдосконалення обліку. Наша задача – максимально пришвидшити всі процеси проходження митного контролю гуманітарних вантажів. Цією метою, знов-таки за ініціативою Офісу президента і Міністерства інфраструктури у співпраці з іншими міністерствами та Державною митною службою, ми зробили дві речі. Перша – запустили доопрацьовану систему «Шлях», що дозволяє прикордонникам за лічені секунди проводити перевірку водіїв 18-60 років, яким дозволено виїжджати за кордон за гуманітарною допомогою. І запускаємо сьогодні е-декларації на везення гумдопомоги, які дозволять особам та організаціям, що відправляють гуманітарні вантажі, ще на етапі відправки створювати е-митні декларації, які зберігатимуться в митній системі і при перетині кордону потребуватимуть лише підпису на роздрукованому митником документі. Важливо, що ця система дозволяє не тільки вести облік та моніторинг, а й дозволяє виявляти вузькі місця, з якими надалі потрібно працювати відповідним організаціям та органам. Так, наприклад, ми бачимо, що із великого об'єму гуманітарної допомоги лише в середньому 18% спрямовується до обласних воєнних адміністрацій. Решту отримують благодійні, релігійні, громадські та інші організації. Відповідно, для забезпечення потреб обласних військових адміністрацій можуть розраховувати лише на максимальні 18% від всієї допомоги, що перетинає кордон з Україною. І тут є завдання фактично для Міністерства закордонних справ співпрацювати на рівні посольств з міжнародними проєктами, організаціями та урядами. Інша проблема, яка була виявлена завдяки роботи даної системи, далеко не вся гуманітарна допомога, яка при перетині кордону згідно митних декларацій, має потрапити до прикордонних військових адміністрацій, туди доїжджає. І це вже завдання для керівництва військових адміністрацій, митників та поліції з'ясовувати причини та притягувати до відповідальності винних. Таким чином, завдяки злагодженій роботі Кабінету міністрів, Офісу президента і військових адміністрацій, нам вдалося за дуже короткий час запустити потужний інструмент для роботи з гуманітарною допомогою, яка, до речі, і після закінчення війни буде використовуватись для обліку та моніторингу допомоги інших країн світу, не тільки з продуктами харчування, гігієни та медикаментами, а й будівельними матеріалами для відбудови України. 20 березня Кабінетом міністрів України було ухвалено постанову про необхідність забезпечення 10 мільйонів українців продовольчими товарами тривалого зберігання в умовах воєнного стану. Проєкт тривав 45 днів. За цей час ми закріпили за областями в центральній Україні відповідальність за підготовку та відправку продуктових наборів
до фронтових областей. Зараз ви на екрані побачите деяку інформацію. Станом на сьогодні із понад 7 мільйонів продуктових наборів, що потрібно було роздати на територіях, де відбувалися чи відбуваються бойові дії, всього роздано 2 мільйони 599 тисяч 363 набори. Або, якщо казати в відсотках, це 36% від необхідного. З 2,5 мільйонів розданих наборів понад 1 мільйон 400 тисяч або 57% сформовані самостійно фронтовими регіонами, а 1 мільйон 17 тисяч одиниць надіслано так званими регіонами-партнерами, які про утворення яких було прийнято рішення десь через 3-4 тижні після початку військових дій. Тобто у нас є сформовані регіони, які допомагають іншим регіонам. Щодо статусу підготовки продуктових наборів обласнями-партнерами. Всього направлено 2 мільйони 156 тисяч 70 одиниць, або 38% від потреби 5 мільйонів. Найбільш потужним хабом виробництва продуктових наборів для фронтових регіонів є Дніпропетровська область. Вона передала Донецькій, Луганській, Чернігівській, Харківській та Київській областям понад 1 мільйон 200 тисяч продуктових наборів. Найбільше продуктових наборів також сформувала та передала Тернопільська область до міста Харкова і Харківського регіону – 188 тисяч. Полтавська передала Сумській – 154 тисячі, Рівненська передала Чернігівській та Кіровоградська Запорізькому регіону по 114 тисяч продуктових наборів. З Вінницької області до Києва, з Черкаської, Хмельницької до Херсонської – 78 тисяч, з Одеської до Миколаївської – 60 744 одиниці. З Волинської до Сумської та з Чернівецької до Луганської було передано додатково по 18 тисяч продуктових наборів.